Леонтій Качмар на процедуру гемодіалізу до обласного центру доїжджає з села Варівці Городоцької громади. Чоловік каже, поки все спокійно, їх довозять машиною швидкої допомоги. Каже, на ранкову зміну вже о 7:30 потрібно бути на процедурі гемодіалізу. Заїжджають в село, мене забирають. Остальні сідають, там в основному всі з міста Городка. І одна жіночка з лісу водимо. Підбирають всіх підряд. Везуть сюди, потім обратно. Ми приїжджаємо в понеділок і середа друга зміна, в п'ятницю перша. У разі сигналу повітряної тривоги, говорить Леонтій Кочмар, пацієнти від переривання процедур гемодіалізу зазвичай відмовляються. Ми в основному вирішили, що це проблема така, що кожен вирішує сам, чи йому відключатися, чи не відключатися. Нам предложили, що типу, можна спускатися вниз. На так ми треба ще економити всі ті запчасті, то другої. То багато підписували заяви, що спускатися не будуть, будуть лежати тут. Лікарка-нефрологиня діалізної зали Анна Хлівненко каже, у відділенні обслуговується більше 60 пацієнтів з різних районів області. Відтепер серед пацієнтів є вимушені переселенці. Цифра ця змінюється кожного дня. Одні переселенці приїжджають тільки на один діаліз і продовжують їхати на Львів або за кордон. Інші залишаються тут на даний час. Початок і закінчення роботи відділення поставлено так, аби під час комендантської години пацієнти могли дістатися на діаліз, а потім попасти додому, розповідає завідуючий центром екстракорпоральної детоксикації і гемодіалізу Сергій Одолінський. Зараз, враховуючи, почастішали повітряні тривоги, то змушені перейти в режим, рекомендований інститутом нефрології, зменшити кількість процедур на тиждень, до двох, щоб зменшити частоту транспортування, менше наражати людей на небезпеку. Хмельничанка Єлизавета Кандалюк на процедуру гемодіалізу дістається до Хмельницької міської лікарні з мікрорайону Ракове. Я в третій зміні, і виходить, що сюди я доїжджаю тролейбусом, є чим доїхати, а назад, навіть якщо мене раніше викликають, наприклад, 19:40 мене відключають, я виходжу, нічого не їде, тільки викликати потрібно таксі. Для пацієнтів амбулаторного гемодіалізу Хмельницької міської лікарні змінився режим роботи, каже завідувач цього відділення Віталій Онфран. Зараз ми тільки запускаємо відділення в 6 і добираємося, і пацієнти наші добираються вже на 6:30, тобто вже фактично на годину ми пізніше підключаємо наших пацієнтів. Відповідно, і відключаємо, і третю зміну так само проблема, тому що треба швидше відключити до 8 години вечора, бо з 9 години фактично вже комендантська година. За словами Віталія Онфрана, попри воєнний стан, відділення намагається дотримуватись штатного режиму. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.